Смілянська футбольна команда «Діамант-2015» відвідала столицю і взяла участь у весняному турнірі дитячої ліги чемпіонів 2015 року народження, зазначили на офіційній сторінці футбольного клубу у Фейсбук. Змагання тривали два дні, на які зареєструвалося 16 команд. Незважаючи на погану погоду, наші юні спортсмени чудово показали себе. Першого дня «Діамант-2015» не програли жодного матчу – дві перемоги та одна нічия. За результатами ігор другого дня наші маленькі футболісти вийшли у фінал. Цей матч завершився нічиєю. Пристрасті наростали протягом усієї гри, адже кілька разів рахунок був з різницею в один м'яч. Кожна команда мала шанс на перемогу, зазначив тренер футбольної команди «Діамант-2015». Проте під кінець ігрового часу «Діаманти» забили гол. Рахунок зрівнявся 4-4. Переможець вищої ліги був визначений серією пенальті. З рахунком 3-1 смілянські «Діаманти-2015» стали чемпіонами весняного турніру дитячої ліги чемпіонів.